Всім привіт! Ви на каналі блогерки Мандрівниці. Мене звуть Яніна. Знімаю свої влоги зараз з Македонії. Запрошую подивитися цей влог. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Висадив водій мене попід дорогою. Це я так на 60-му автобусі їхала до матки. Автобус зупинився біля таблички селища Глумово і каже, типу, щось не хочу туди їхати. Я так висадив людей. І це я сьогодні в суботу приїхала до каньйону Матка, щоб піти до монастирів. Так що тут буває різне. Запитую, а назад автобус де чекати? Він каже, не знаю. Тобто на тій точці, де сам каньйон Матка, чи тут. От такі справи. І ось так і йду. Вже дорогу трохи знаю. Перший досвід у мене був іншим, коли сюди приїжджала, автобус до кінцевої довозив, а зараз водій каже, не хоче туди їхати, каже, там багато машин, щось пробка, бо субота, гарна погода. І так всі люди йдуть. А навколо гори. І сьогодні хочу пройтися до монастиря, до декількох монастирів, отож буде цікавий день. І ось я знов біля берегів річки Трески. Приємно навіть вдруге повернутися в ці місця. У минулому влозі з матки я показувала безпосередньо озеро, каньйон, печеру. Сьогодні буде інший маршрут. О, котик. Кс-кс-кс-кс-кс. Я, до речі, з котячим кормом. Але я хочу спочатку піти в монастир Успенія на Пресвята Богородиця. Ось вказівник, і люди вже туди йдуть. Розпочну свій маршрут сьогодні звідси, бо минулий раз мені просто не вистачило ресурсів, часу і дня, щоб все тут обійти біля матки. Машин багато, вже паркуються навіть на під'їзді до цього місця. Загалом монастирів тут багато. Але 140 хвилин до Святого Андрея навряд чи я зараз піду, але в Святу Богородицю завітаю. Виявилося, що монастир Пресвятої Богородиці зовсім близько тут. Раз-два, я вже тут, ось ворота. Зараз буду заходити. Як же тут гарно, зараз співають пташки. Взагалі, природа розквітає. Я була тут біля каньйону десь місяць тому. Ще так птахи голосно не співали. Це такий простір біля монастиря. Тихо. Монастир огортають гори. Спить кицюнчик. Македонський пташечок слуха. Ой, як лапки поклав під голову. Ой, чахлик який. Нормально. Краса, тут дуже гарно. У мене є котячий корм, але таких котів, що сплять, я не турбую. І оце я зайшла за ворота. Тут є хусточки, і, мабуть, що треба або на голову, або як спідницю пов'язати. Я в ласинах. І ось така територія. Не знаю, жіночки пішли, нічого на голову не в'язали. Автомат зі смаколиками, до речі, кава, прикольно. І ось так тут виглядають монастирі, храми. Цікава місцина. Македонська православна церква належить до Охридської архієпископії, яка до травня 22-го року, зовсім нещодавно це відбулося, вона не визнавалася сербською та болгарською церквами. Віднедавна вони товаришують. Свічки, до речі, тут ставлять саме в Македонії, окремо отак є. Місце на вулиці, де можна поставити свічечку. Вона тут у пісочку і не в самому приміщенні церкви.
Інколи отакий підсвічник, він стоїть без будівлі, просто на вулиці біля монастиря. Це монастир. Християнська православна церква тут у Македонії має дещо інший вигляд всередині, ніж наші українські церкви. Для мене була відчутна різниця в оздобленні стін, у нас люблять завішувати стіни іконами. Тут же в основному стіни розписані, і ікони стоять попід стінами внизу, не закріплені. Церкви невеличкі за розмірами, але дуже затишні. Є скриня, куди можна покласти гроші та самостійно взяти свічечку, щоб поставити її. Ось такі порядки. Природа Македонії дуже гарна. Особливо в такий весняний час, коли все квітне і оживає. Хто прийшов до мене? А ще зараз оживають кліщі і комарі, до речі. Теж активно. Ну, да. Ну, біля того монастиря була. Тепер хочу піти в монастир Святого Нікола. Ось дивіться, який автентичний, цікавий шлях до нього. Йти десь годинку, він вже трохи далі знаходиться, аніж перший монастир. Яке тут повітря? Зовсім інше. Тут пахне рибою, але приємно пахне рибою. Місцеві приїжджають сюди на пікнічки, хто на своїх автомобілях. А я ніжками буду тупцяти до Святого Нікола. Шлях мій проходитиме через гори, і для мене це трохи нервовий такий момент, тому що я не дуже спортивна людина, але я натхненна сьогодні пройти саме цей шлях і маю надію, що витримаю. Розпочала я свою дорогу, і шлях тут різний, десь по-рівному йдеш, а десь ось такі каменючки, і треба мати навички спеціальні. Я маю навички. Я дивилася Шапіка. І ще оце шоу на Discovery «Голі і налякані». І мій шлях то підіймав мене в гори, то я опускалася нижче, оминаючи пагорби. І звідусіль було неймовірно гарно. Оце я йду, повертаю голову і бачу, що там далі гори у снігу. А мої гори тут зелені. Яка краса. Близько години я вже йду. Стежки різні, то каміння, то отакі дорожки. І ось побачила таке джерельце. Можна помити руки. Ось ця водичка туди вниз кудись стікає. Рівно годину з зупинками я йшла і дійшла до монастиря Святого Нікола Шишевські. Ось тут у горах ховається ось така місцина. Монастир. Місце для розміщення ось таких туристів, як я. Я, до речі, взяла з собою бутерброди. І можна тут перекусити, роздивитися. Цікавинки місцеві. Ось і Нікола. Водички, може, можна набрати. А, ні, це, мабуть, не питна вода. Мило, помити руки. І ось такі гарні тут види. Ну, воно вартувало того, щоб просто приїхати і пройти. Як для початківця, бо я початківець в таких тропах, мені було неважко. Годину йти, шлях різний, треба мати з собою воду. А так, нормально. Може пройти і початківець. Цікаво, гамаки висять. Люди так відпочивають. Галявина мальовнича тут. І ось сам монастир.
Зараз я в нього буду заходити. У мене є лайфхак заходити, вдягати капюшон на курці, щоб, ну, як канони там, всі ці не порушувати. Але зараз я зняла куртку, поки йшла. Це у нас що буде квітнуть? Що це якась дич? А, це інжир! Це інжирне дерево. Це вже маленький інжир? Чи що? Схоже на інжир. Точно невідомо, коли була збудована ця церква, але вона дуже давня. І відомо, що вона має декілька слоїв малюнків на стінах. І шар, що знаходиться далі, датується 14 століттям. Зверху вже більш новітні фрески. Відчула певне розчарування та сум, коли побачила, що ці малюнки понівечені сучасними нашими людьми, що там розписані стіни, пошкрябані, що не дбають, як треба, за такими давніми місцями, важливими для культурної спадщини. Це ж просто скарб, це знахідка, церква, що пережила багато років, декілька століть. Але відверто, на жаль, трохи занедбано виглядає і немає догляду. А на цій галявині біля церкви ніколи є можливість придбати напої, випити чай, каву, купити воду. Коли я сюди завітала, їжу тут не пропонували, тому варто брати з собою свій пайок і тут приємно пообідати. Взяла з собою ось такі бутерброди, щоб спеціально тут їх з'їсти. І вам рекомендую брати з собою їжу, щоб тут перекусити. Це буде обід смачного. А від монастиря стежка спускається вниз до озера, каньйону Матка. І я йду ось такою гарною дорогою до озера. Стежка тут кам'яниста. Місцями мені навіть лячно, тому що спускаюсь вниз, і оці камінчики, вони так хочуть теж падати. Але шлях дуже кольоровий цей, тут багато рослин квітучих, і тут цікаво. Ящерку бачила величезну. І вже чую шум води. Прикол цієї дороги буде в тому, що я буду на протилежній стороні озера, і там нема виходу фізичного, пішохідного. Треба буде на кораблику переплисти на інший берег. Але це краще, ніж вертатися назад тією дорогою, як я дійшла до монастиря. Тому спускаюся, щоб опинитися біля озера. І оце я спустилася одразу тут. Корабель. Качка пливе. О, он ресторан, де ми обідали минулого разу. За оце таксі з одного берега на інший водій взяв 50 динар з особи. І тут я бачу, що продається мед. Мабуть, що місцевий. Натуральний, 900 динар, 15 євро, 450 грам. Штуки мед. Різні тут продаються штучки. Вже до печери не їду, а тільки з одного берега на інший мене перевіз водій. Минулого разу в цьому ресторані їла пастрамку, дуже дорогу, я вам скажу. Рекомендувала б завітати вам сюди на десерт, якщо будете, там, на чай-каву. Ну, рибу я б тут не їла так дорого. І ось за 50 динар з одного боку, от звідти, перевіз мене водій на цей берег, бо пішки тут не перейти. Ресторан заповнений. Минулого разу лише в приміщенні ми всі сиділи, бо було ще холодно.
А тут, до речі, це стежка, як і тобі дивитися на протилежний бік печери. Тут такі меморіали людям, що лазять по горам скалолазам різним. Ноги відчувають загалом цей шлях. Не дивилася ще скільки пройшла, але до Святого Ніколи десь годину, а потім ще вниз десь, не знаю, хвилин 20-30, але там така важкенька для мене була дорога вниз. І вже відчуваю свої колінця. Але приємне, приємне відчуття побути на природі. Досить класно. Що, хто куди? Минулого разу годувала цих котиків і отого великого білого котика. Зараз бачу, що він підстрижений, доглянутий. І коти задоволені життям. Песик дуже гарний, його підстригли. Це вони тут живуть. Ой, де поздоровкатися, привіт. Привіт. Дуже класна собака. Добра? От відчувається, що вона добра. І доглянута. Класна. Як овечка. А я сіла випити каву неподалік від зупинки, де має бути автобус, що забере мене звідси до міста Скоп'є. І в мене залишався час, щоб просто відпочити, розглянути покупки. Я придбала ось такі ікони на подарунки мамі та бабусі. Це Климент Охридський та Богородиця. І подарую їх за нагоди. Потім я перемістилася в інший заклад, Монастирська печера, що знаходиться трохи далі, тому що співробітник попереднього кафе сказав мені, що автобус буде тут. Тож я випила кави там, прийшла ще трохи тут посидіти, почекати автобус. До речі, оцей заклад Монастирська печера, він дуже крутий. Я сиділа на терасі, але зайшла у приміщення і приємно здивувалася. Якщо сидіти всередині, ви будете прямо у печері знаходитися. І знов я йду, бо автобус не приїхав, який мав забирати людей з матки. Автобус номер 60. Я вирішила дійти пішки до містечка Сарай, і там вже сісти на автобус номер 2, що довезе мене до Скоп'я. Тому йду, роздивляюся все навколо. Гарно. Ось тут біля Глумово висадив мене автобус, коли я приїхала сюди. І, мабуть, тут же він і забирав людей. Але це далеко від матки. Не знаю, чому вони так роблять, може, водії. Може, їх таксисти там підкупають, кажуть водієві, та ти не приїжджай туди, ми тобі там відкат дамо, тому що іншої причини я просто не можу придумати. Але погода класна, можна і пройтися. На таксі принципово якось не хочеться їхати, бо ціни малюють величезні, сенсу нема. Іду, єдиний мінус, що тут не дуже тротуарів багато. Оце от перший відрізок, де він зараз буде. А до цього я йшла просто отак по дорозі постійно. І це не дуже приємно. А це я йду по містечку Глумово. Чи це не містечко, я не зовсім розумію. Чи це селище, чи це як район Скоп'є. Ось тут бачу таку мечеть. Тут вже цивілізація. Оце отак пішки пройшла. І оце я прийшла в чисто такий албанський мікрорайон. Тут всі написи албанською, нема нічого македонською. Такий двіжняк, життя вирує. Буду тут чекати автобус до міста. У Глумово я не дочекалася автобуса, дійшла до міста Сарай і вже там сіла на другий автобус. Скоп'є
Одразу завітала в паб Порта, щоб повечеряти з дороги, бо пройшла сьогодні дуже багато, десь 30 тисяч кроків. І не дивлячись на певні перешкоди сьогодні, я провела цей день у гармонії з собою, у гармонії з природою. І щаслива, що у світі існують ось такі класні, красиві місця. Відповідальність за своє здоров'я, за себе, крокуючи ось такими гірськими маршрутами, лише на вас. Пам'ятайте про це, беріть з собою воду і вперед роздивлятися нашу планету. На цьому все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, побачимося. Слава Україні!